що їхній тренер Набіжан Артиков винен у сороміцьких діях проти 14-річної дівчинки, категорично заперечують інші його вихованці. Зокрема, і ті, що були на змаганнях в Ужгороді. Дівчина хотіла просто зробити наклеп на тренера. Як ми по нашим знанням, близько не було. По дівчата деякі призналися, що вони підговорилися казати одне те саме, ту саму брехню. Нам розказала сама дівчина, яку вона, Іванка, просила, щоб вона брехала. І називають причину брехні. Зі слів спортсменок, 14-річна нібито потерпіла, тренувалася з ними всього 2 тижні. На змаганнях не раз порушувала режим. За що тренер карав? Віджиманнями міг і грубим словом. За це з ним і поквиталися, припускають. Набіжан, ніколи в житті він не міг полізти до дівчини. Да, він може крикнути, коли ти щось неправильно робиш. Не вірять у гучну заяву 14-річної дівчини і батьки вихованців. Стверджують, тренерові довіряють. Про їхніх дітей піклувався, як про своїх. І їжу готував, і гроші давав, і кредити для участі у змаганнях брав. І на ці змагання брав теж кредит 40 тисяч. Йому зараз треба ці буде кошти повернути. Як? Я не знаю. Болить просто душа за таку людину, яка готувала, опікувалася. Ми знали, що на нього можна покластися, і навіть ніякі такі дурні мислі ніколи не лізли нам в голову, що може там бути якесь насильство. Про іншого тренера юні горохівські боксери і чути не хочуть. Чекають свого. Стверджують, без нього шансів у них на спортивне майбутнє немає. Ми мали сильно готуватися до зборів. Тоді, якщо я виграю одну дівчину на зборах, я можу поїхати на Європу. А у зв'язку з тим, що тренера затримали, не знаю по яким обставинам, то напевно не поїду. І вірять, що і правда, і правосуддя таки восторжествують.